В Україні одна з найвищих кількість користувачів криптовалюти в світі – 12% від населення країни. А в нашому щоденному обігу – 200 мільйонів доларів. Втім, поки що немає законодавства, яке регулює такий альтернативний фінансовий ринок. Відповідний законопроект з поправками мають ухвалити лише цього року. Тож, що конкретно українці купують за оці самі біткоїни, як здійснити такі покупки і взагалі наскільки складно придбати самі цифрові гроші, розповість Альона Чернецька. Червоний блискучий електрокар – автівка, які краще не їздити, а стояти. На простої вона добуває електронні гроші, майнить криптовалюту. А у Сполучених Штатах кмітливець стверджує, що вже майнить на Теслі, заробляє 800 доларів на місяць. Процесори живляться, і вони справді живляться від Тесли. В Україні ще не вдаються до таких чудесій, але прославляються народним креативом. Нещодавно знайшли землянку в лісі, до якої йшов кабель з електромережі. Така криптоферма майнила біткоїни за допомогою краденої електроенергії. Поцупили її на мільйон гривень. Втім, попри такі історії, наш ринок криптовалюти стає зрілішим, розповідають експерти. З одного боку, перестали мати попит криптомати. За 3 місяці в одному з таких, наприклад, купували цифрову валюту лише декілька разів. Кане в лету пропозиція деяких закладів харчування розраховуватися криптою, адже фактично в Україні такі покупки не дозволені. Закон України гласить следующее, що єдиним средством платежа является гривна. Соответственно, если вы принимаете платеж в криптовалюте, неважно в чем, вы должны конвертировать эту валюту в гривну і відобразити її в отчетності як гривну. Та й немає сенсу в таких операціях, адже за допомогою одного телефонного додатка можна виходити на біржу, купувати, продавати крипту і миттєво конвертувати в гривню, розповідає власник такого програмного забезпечення, яким користуються не тільки в Україні, але й за кордоном. А для новачків створили ще зручніший застосунок. Буквально в декілька кліків можна придбати цифрові гроші. На 50 гривень, словно, да? Продовжити. Apple Pay, оплатити. І настільки ж легко продати. Вибираю там на 25 гривень, мені обратно біткоїна верніть. Вибираю карту, отримати. Все. Втім, українці більше цікавляться масштабнішими операціями. Наприклад, можуть придбати яхту, але не афішують покупки, як розповідає юрист, який супроводжує такі операції. Правоохоронці все ще сприймають криптоторгівлю як нелегальний заробіток. У нас криптою розраховуються, можуть, за машину, за квартиру, або зберігають кошти, використовують як альтернативу банкам. Шлейфа нелегальності, зокрема, має дозволити позбутися законопроєкт про віртуальні активи. Він має легалізувати криптовалюту. Українські блокчейн-компанії зможуть працювати з банківською системою. Це дозволить їм, по-перше, користуватися банківськими рахунками. Тобто банки зможуть працювати з такими компаніями. Зараз це неможливо. Потім вони можуть офіційно ставити це на баланс, тобто мати це як актив. Така альтернативна фінансова система приваблює, хоч лякає нестійкістю. Так, з початку року біткоін впав на 14%, а вже вчора зріс на 5%. Ба більше, криптовалюту легко втратити. Якщо загубиш телефон або забудеш пароль, то можна хіба що оплакувати свої колишні статки. Так, нещодавно мати виконала ноутбук сина з криптовалютою на 461 мільйон доларів, які неможливо відновити. Втім, такі гроші ваблять багатьох. Через анонімність операції та мізерну комісію під час розрахунків. За переказ мільйонів за кордону треба сплатити декілька доларів оператору криптовалюти.